Слухай, це заняття, дякуємо тобі за те, що ти нас сюди привів, зібрав, за те, що ми тут є. Просимо, щоб ти нас навчав сьогодні Богопізнанню, так, в ім'я твоєї любові нас, тих, хто тут є і тих, хто сюди біжить, так? Для тих, хто це дивиться в записі, ми дивимося цей урок в контексті заняття також курсу «Духовна війна», який ми почали. Вже провели три заняття, так? І буде завтра, ну, на цьому тижні буде четверте, так? І вони пов'язані, тому якщо ви ще не дивилися «Духовну війну», вам вартує дивитися, щоб ви розуміли все, що буде на цьому уроці. Вони йдуть паралельно. От, біблійна теологія. А теологія – це в нас як перекладається? Так, «Богопізнання». Ні, не слово про Бога, так перекладають інші люди, так? Ми того так не робимо, перекладаємо так, як воно є насправді. Богопізнання. Теологія – це богопізнання. Ми не вчимо про Бога, ми пізнаємо самого Бога, так? От, і це величезна різниця в цьому, в підході. Тому що, ну, як ти починаєш це робити, так ти будеш або про Бога знати, або Бога знати. Є велика різниця в тому. І ми з вами колись говорили так про теологію як мистецтво, ви пам'ятаєте це? Є теологія як наука, і багато хто навчає, більшість так віруючих навчається теології як науки. Ми навчаємося в нашому служінні, і ми не єдині такі, так? Ми навчаємося теології як мистецтво, як навчався цього Авраам, Ісак, Яків і всі інші люди в Писанні. Вони теологічних університетів не закінчували, так? Вони пізнавали Бога у житті. І не просто для знання, для того, щоб Богом жити, так? Щоб жити кожним Божим Словом. Ми про це говоримо на пророкуванні, що кожен Божий учень стає Божим пророком через те, що живе кожним Божим Словом. Ми про це говорили, так? І це богопізнання, так? Пізнання Бога як мистецтво. Чому як мистецтво? Хто пам'ятає? Ні? Так, не за... коли я починаю це говорити, ви не засипаєте, так? Ні, не тому. Так, через визначення слова мистецтво. А, через відображення? Так, мистецтво – це відображення буття. Щоб ви знали, мистецтво – це не фломастери, так? У нас мистецтво – це фарби, фломастери, айвазовські шишки. Ні. Мистецтво є набагато більше всяких різних, так? Бойові, наприклад, мистецтво і так далі. Мистецтво – це відображення буття. В Вікіпедії дуже гарне визначення, можете почитати. І теологія як мистецтво – це відображення буття. Якого буття? Божого буття, так? Теологія. Ми відображаємо Бога. Не просто про нього дізнаємося, щось і складаємо в себе, як флешка в голові. Ні, ми відображаємо його в своєму житті. В тому вся різниця. Теологія як наука поскладена в голові, в книжках, в зошитах, в конспектах, так? А ми приймаємо більше не до зошита, я вас зошитів взагалі не бачу, так? І ми не вимагаємо ніяких зошитів, а приймаємо до серця, так? Щоб Бог писав на серці. Бо більшість теологів приймає до зошита і до голови. Наше, щоб потім повторити, щоб інші покивали і сказали, які ви розумні, так? Що це таке? Лицемірство і безбожність. Теологів, так, є, дуже багато причому, так? Це видно по плодах їхнього життя і по типу їхнього життя, яке вони ведуть, так? От, але нам цього не потрібно, в значенні взагалі, нас цікавить інакше. Ми хочемо насправді жити, так? Жити Божим вічним життям. Для того треба пізнавати Бога безпосередньо, щоб його життя відображалося в мені, так? Як? Ну, Бог мене любить, так? Коли це я просто знаю, це одне, але коли я це пересвідчую, це зовсім інакше життя я живу. Наприклад, я не боюся страхів, які мене лякають. Приходять, лякають, так? А Бог мене любить. Я відображаю, що Бог мене любить, а не страхи, які мене налякали, так? Що це змінює? Мене змінює, моє життя. Бо якщо воно тільки в голові, Бог мене любить, але реальність є реальність, так? Це зовсім не те, що нам треба. Гаразд, давайте ми перейдемо з вами. Куди? Де ми знаходимося? Який колір книжки? А, «Буття» третій розділ. Все правильно, ми вчимося, так? Так. «Буття» третій розділ, і ми з вами до якого вірша дійшли?
надо до 14-го, раз у мене не переводили. Так. Так, ми, так, 13-й говорили, що це ти наробила, а жінка перекинула на змія, так, вона їла, а до змія Бог сказав, 14-й вірш, Бог балакає зі змієм. Ви повинні розуміти, біблійна теологія, це ми вивчаємо книга за книгою поступово, так, є систематична теологія, де ми вивчаємо все по темах, системно і по темах, так, в категоріях. Гріх, праведність, падіння, вставання, перемоги і так далі, багато інших речей. Багато різних категорій життя, шлюб, сім'я, держава, політика, нація, війна і так далі. В цьому всьому вам потрібно розуміти, як написана Біблія, ми про це трошки поговоримо більше на пророкуванні сьогодні, на наступному році. Зараз я тільки згадаю таку річ, що Біблія не завжди зберігає хронологічний порядок. Не всі книги Біблії хронологічні, так? Деякі є, які, тобто, ну, вчора і завтра вони по порядку стоять, а в деяких вони перемішані. Наприклад, те, що ми читаємо в Бутті. «І до змія сказав Господь Бог». Це цікаво. У який момент це сталося, так? Бог проклинає, проклинає сатану. Ми знаємо, що Бог скинув сатану на землю набагато-набагато раніше, так? Коли? Ну, коли він повстав на нього. Так, коли він на нього повстав, а потім ми читали минулий раз про це. На духовній війні читали. Ангели почали війну з ним. Архангел Михаїл, так? І повів інших ангелів на війну з сатаною і його демонами, так? Сталася війна, і вони впали, їх було скинене на землю, так? А це вже він на землі. Він вже на землі і вже балакає, так? Ми говорили про те, що є різне значення скинення на землю. Це вчора ми говорили, так? Чи коли? Про те, що це може бути в значенні влади просто, так? Деяка влада, деякий доступ, так? Ми того точно не знаємо, так? І так само те, що до змії Господь Бог сказав, за те, що ти зробив оце, ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. Можливо, це відбувалося прямо тоді, от як ми читаємо, так? Ну, наступна ситуація. Через півгодини, так, коли Бог розібрався з Адамом і Євою, він обертається до змії і каже, так, ми з'ясували, що це ти винуватий, так? Причина від тебе, і ми з тобою балакаємо. Можливо. Але також можливо, що це сталося в інший час. Можливо, це сталося не в часі, а в вічності взагалі. Так? Ще перед тим, а тут просто зазначено. Це можливо. Так? Майте це на увазі. Те, що тут написано, не завжди хронологічно можна сприймати за чисту монету. Як, наприклад, я ще цього не говорив, але ви повинні це знати, раз ми проходимо буття. На початку Бог створив небо та землю. Так, перший вірш. Другий вірш. А земля була та пуста і порожня. Є так звана теорія розриву. Що це означає? Це є припущення, яке не доведено Біблією і не спростовується Біблією, що між першим і другим віршом могли вміститися мільярди років. Нічого не спростовується. Могли. Чого? Бо Бог всемогутній, йому все можливо. Тисяча років як один день. Так? На початку Бог створив небо та землю, а після того займався якимись своїми справами. Газету читав, так? Тиждень. Так? Пройшли мільярди років, і він прийшов на землю, подивився, о, вона дійшла до кондиції. І створив, почав творити решту. Могло таке бути? Могло таке бути, так? Я в це особисто не вірю. Чому? Тому що ця теорія, вона зроблена для того, щоб узгодити Біблію і з теорією Великого Вибуху, і з теорією еволюції. Довести це неможливо, тому її зберігають і про неї згадують, так? І деякі служіння її використовують, так? Якщо ви дивилися цей фільм про, як вона, про індусів, так? Негр, що шукав Бога, як його звати? Фріман, так? Морган Фріман.
пошуки Бога з Морганом Фріменом чи якось там ще, історія Бога з Морганом Фріменом, так? Там це згадувалося, там це мелькнуло. Там був один католицький, чи не, ну, з якогось служіння, які носять ряси, так, спецодяг. Чоловічок, з якого він брав інтерв'ю, і він це згадав, і він це сказав, що теорія Великого Вибуху узгоджується цілковито з Біблією. Він мав на увазі це, теорію розриву між першим і другим віршом буття, та мільярди років, оті, коли воно бахнуло, все розліталося, так, ну, так далі. Воно все в них в голові узгоджується. Я в це не вірю, тому що мені не узгоджується це із... Ну, я маю спростування Великого Вибуху з інших речей, ви знаєте. Так ми про це говорили, як Кент Ховінд, який наочно і наглядно це діло спростовує значені цілковито. І тому мені не потрібна теорія розриву. Так? А крім того, оскільки Бог всемогутній, в мене нема проблеми сприйняти, що він створив з глини людину. Нема ніякого, в мене нема конфлікту в голові, так? Бо він всемогутній, так? Ну що, взяв і зліпив, так? Я теж можу коники з гімна ліпити, так? Ще в дитинстві. Ми вміємо то, а він Бог взагалі, всемогутній. Що тут дивно? Що вас дивує? Люди, які не знайомі з Божою могутністю, для них це дивно, і вони шукають якісь інакші пояснення з використанням того, що для них не дивно. Там мільярди років для них не дивно. Мені це дивніше, так? Які мільярди років? Так? Ну, ми ніде не бачимо в природі, щоб щось саме створювалось. Є багато, в мене в серці є багато аргументів, щоб вірити, що це були буквально 7 тижнів. Так? Вам доведеться знайти свої власні, так, або спитатися в мене, я вам розкажу, які є в мене. Тому я вірю, що вони були хронологічні, ці речі. Але от, наприклад, дійшовши до цього вірша, до змія Господь Бог сказав в 14-му вірші Буття 3.14, що ти проклятіший. Я розумію, що це може бути, нам розказують, а не означає, що було в наступні півгодини. Тому я вам зараз розказую, що Біблія не завжди зберігає хронологічний порядок. І часом вона про це говорить, а часом вона зумисно це замовчує. Так? Що тут не по порядку речі стоять. Наприклад, перший і другий прихід Ісуса Христа, ви знаєте. Так? Він захований у Писанні, він написаний. Бо написаний так, ніби то один прихід, а то два різних. Но Бог їх не розрізняє зумисно, так? Він написав так, що не знаючи, що він існує, дуже тяжко його відрізнити від першого приходу, так? Тому євреї не знали, що буде другий прихід, і тому вони розіп'яли Ісуса, і їм це треба було зробити, бо Ісус мусив принести жертву за наші гріхи. І Бог це зробив так, щоб вони не дізналися, що є два приходи. Так, він від них тут сховав. Ми коли дивимося, ми розуміємо, це перший прихід, а це другий прихід. І ми такі розумні не тому, що ми розумніші від ізраїльтян, але через те, що перший прихід вже відбувся, і він дуже відрізняється від другого. Ви розумієте, про що мова, чи ні? Ніхто не губишся, ні? Розумієш? Другий прихід, це він в силі і в славі приходить, а тут він прийшов, як звичайна людина. І євреї нічого не поняли, подумали, самозванець і розіп'яли. І вони Богу душу винні в тому. Ну, вони винні в інших речах, але не в тому, що вони Месію розіп'яли. Вони не думали, що він Месія. Ну, переважна більшість народу, яка це робила. Знали тільки старші, ті, що мали багато знань про Месію. А люди дивилися, він мав би прийти на білому коні і всіх тут поваляти, Рим зруйнувати і встановити Боже царство. Ми таке читаємо в Біблії. От, вони не знали, що прихода два і що то не то. І Бог спеціально це сховав, бо Бог забезпечує, щоб плин історії відбувався так, як він має відбутись. Так? І ми тут ще звернемо увагу на таку річ, яку ми вчора говорили з вами, так? На богослужінні. Так, це у нас сьогодні, щоб ви розуміли, 10 лютого, так? 2020 року, якщо хтось захоче богослужіння подивитися, знайдете його по цій даті. Ми говорили про те, що чому Бог дозволив посадити дерево в саду. Вчора, пам'ятаєте? Чому Бог дозволив посадити дерево в саду? Дерево пізнання добра і зла, яке уб'є людей. Навіщо? Тому що Бог забезпечує плин історії так, щоб людина дійшла до спасіння, так. Оскільки людина має робити вибір добровільний, так,
він мусить сформувати в ній таку волю. Ми з вами говорили на пророкування, так? Я недавно постив ще раз це відео, три складові навчання, так? Навчального процесу. Є три складові, і одна із тих складових – вчитель формує волю всередині учня. Це завдання вчителя, його відповідальність. Виліпити волю в учні всередині, правильно? Не тільки передати знання, не тільки зробити, щоб він засвоїв, не тільки перевірити і поміряти, скільки їх є, але виліпити волю учня. Так і Бог, навчаючи людей, він виліплює в людях правильну волю. Як? Ну, створюючи різноманітні навчальні програми. Так? Ми говорили з вами, що є 7 диспенсацій, як навчальні програми для людства загалом, і для кожної людини зокрема. Вони, до речі, дублюються в житті окремих людей. Ми про це говорили, що те, що людство, на перших уроках це говорили, людство, яке від Адама і до старого, і до нового Адама проходить певну еволюцію, так, розвиток. Приблизно той самий розвиток кожна людина проходить в своєму житті індивідуально. Які там диспенсації, так? Період невинності, потім період падіння, так? Чи як і називається? Треба зазубрити. Так. Потім період людського суду, потім період закону, так десь приблизно в 7 рочків попадає до цього, ну, чуть раніше, так? З 6 вже починають карати. Так, правила і покарання, в школі особливо, так? Період закону, от, а потім період благодаті, вже після інституту, коли Христос прийшов в життя, декого раніше, так? Люба йде, це чудово. Це проходить в житті людини так само. І отож, Бог забезпечує цей процес навчання для чого? Для того, щоб сформувати в нас волю. До чого? До спасіння. І, зокрема, щоб людина загинула у житті, так? І потребувала спасителя. Ці дві речі, так? Ну, як? Як утопаючий в Дніпрі, так? Людина тоне у Дніпрі, вона гине. Коли вона тоне, вона розуміє, що вже це все. Так, пора прощатися. Якщо її зараз не витягнуть, це вже все. І тоді вона кричить за рятівником, за спасителем. І тоді він приїжджає і її спасає. Ну, в самому теологічному значенні цього слова. За шкірку і в човен. Так? Ти нічого не можеш зробити для власного порятунку, тільки кричати. І він дістає і садить тебе в човен, і ти врятований. Для того, щоб це відбулося, ну, Богові треба нас в той Дніпро запхати, так? Але все робиться добровільно, тому ми добровільно це все робимо, робимо ці вибори і приходимо до усвідомлення того, що якщо мене зараз не врятують, то вже все трендець. Ми приїхали пропрощатися або записку, або кричати до Бога. І в цей момент Бог приходить в наше життя, спаситель приходить, ну, на крик припливає катер і нас рятують. Нас доводять до кондиції. Те саме з людством цілковито, так, починаючи з Адама. Навіщо дерево? Знаєш, без гріхопадіння ти не дізнаєшся, що тобі треба спасителя, так? Ти не зрозумієш, що ти недороблений, що ти не можеш сам контролювати своє життя. Щоб Бог не знав, що вони згрішають, знав, звичайно. Ви розумієте, у Бога все знання, він знав наперед всю історію. Ісус Христос був розп'ятий до закладен світу, до того, до буття 1:1. Ісус Христос вже був розп'ятий тоді і воскрешений. Де? В Божому розумі, в минулій вічності. Це відбулося. Тобто Бог все це знав, що буде. А навіщо ж він тоді йолки-палки? Інакше ти не станеш, ти не виростеш інакше до нової людини. Ти ніколи не покличеш до Спасителя. Інакше ти, ну, можна тебе і не починати робити. Так? Це процес навчання. Від Поліна до людини. Так? Від старого Адама до нового Адама. Це необхідно було. І Бог знав, він садив вільну волю не для того, щоб люди згрішили. Так? Це треба правильно розуміти, бо люди дуже часто по-людськи це неправильно інтерпретують. То значить Бог зробив так, що ми згрішили. Це дуже дурна думка, так? Хто я руку тягнув? Ти її тягнув, так? То хто робив? Але Бог посадив. Бог то посадив, руку хто тягнув? Ти руку тягнув, так? Тебе Бог що? Переконував це зробити, так? Чи не попередив тебе, може? Все тобі сказали, так? І ти все рівно це зробив.
дуже гарний приклад в цьому ж фільмі «Негри, які шукав Бога», так, Морган Фрімен і «Історія Бога» з діточками. Пам'ятаєте? Хто бачив? Бачив? А. Діточки. Там багато є цікавих дослідів з людьми. В залі сидять діточки, так? Дядя робить дослід. Він малює, ну, вішає мішень, на яку кидають такі кульки, які прилипають. Ну, знаєте, як реп'ях, так? Є така гра. Не дротики, а кульки такі. Угу. І діточкам каже, тако, кожен з вас буде кидати кульки в цю мішень, так? Хто наб'є більшу кількість очків, той отримає суперприз, так? Кидати будете по черзі в закритій кімнаті. От намальована лінія. Лінію не переступати, треба буде стояти, так, і стояти задом, так? Ну, він перше робив задом, потім передом, то без різниці, так? Лінію не переступати, кидати по-чесному, так? А він сам морда повісив веб-камеру ззаді і дивиться, що там є, так? І діточок по одному туди запускає, так? Вони заходять, закриті двері, вони... Ну, хто там кинув, так, двоє, всі дивляться, чи ніхто не цей. От каже, дивіться, от є дівчинка, вона бере ту кульку, підходить і на дев'яточку її, цак. От, потім підходить до дверей, зазирнула, нікого нема, так. А діточки, щоб ви розуміли, десь порядка 4 років. Такі вже, ну, вони зі свідомістю, ну, ледь сформовані, так, видно, що не 5. По них видно, що їм ще 5 нема. Вони там ще так ледве ходять, там, і так далі. Цікаво, каже, дослід продовжуємо. Тепер діточки, ми будемо, інша група, так? В нього там багато діточок, там якийсь дитячий садок чи щось таке, він психолог. Інший дослід. Він каже, я зробив тисячі, сотнями груп зробив, вони роблять всі одне й те саме, так? Всі, коли бачать, що, ну, сам, вони всі йдуть і махлюють. 4 роки. Тепер він каже тако, другий приклад, ви будете кидати оце туди, ті кульки, хто більше набере, буде мати суперприз, але з нами сьогодні є невидима фея, вона сидить от на цьому, там фея Маруся, так, сидить на цьому стільчику, от, і вона буде за вами спостерігати, щоб ви все робили по-чесному, так? І що? І те саме знімає камеру, і що? Ну і діточки підходять масають те крісло, надіючись намацати попу феї Марусі, так? І багато інших речей, але ніхто не махлює. Не махлює, перестали оце приліпляти. Присутність все змінює. Так, або, ну, він там висновок зробив жахливий, що це типу самонавіювання, віра, і вона контролює, визначає наше життя, дурнуватий висновок абсолютно. Цей психолог в фільмі, але реальність яка? Присутність змінює нашу поведінку, ми це знаємо, так? Від того, є присутність чи нема присутності, вона, звичайно, може бути видумана присутність, так, як в них було, так? Але і він, потім вони кажуть, ну і далі відоме питання, якби ніхто не знав, що ніхто не дізнався, ти би пограбував цей банк? Кожен, любий з вас, так? Пограбував би банк, якби знали, що вам це зійде з рук. Хороше запитання, так? І багато людей мусять собі зізнатися, що так, пограбували б, бо якщо точно зійде з рук, так? Чого, бо гроші треба, так? Окей. І що це таке? Бог садить дерево. Для чого? Він попереджає, він розказує, але дає тобі можливість зробити вибір. І щоб що? Щоб ти побачив, який ти робиш вибір. Щоб ти дізнався, який ти є, щоб ти дізнався, які в тебе є потреби. І що він забезпечує? Наше навчання. Наше навчання. Не просто хід історії, експеримент, як то буде. Він знає, як то буде. Ми не знаємо, як то буде. На що він то робить? Він зацікавлений в людях сформувати своє серце. А це, я вам скажу, не просте завдання. Це не просто м'язовий орган виліпити, так? Це серце, це центр мотивації людини, сформований добровільно. Це мистецька робота. Виховати нормальну дитину, це треба бути, ну, приложити всі зусилля, так?
це не в кожного виходить, і не з кожною дитиною, і далеко не в кожному випадку, так? Виховати дитину, ну, не вийде, якщо ти до того лівою рукою ставишся. Виросте отаке, яке попало. Треба, і він дає нам це пересвідчити, так? А він має не просто нас виховати, так? Він має виростити в нас свою природу, це більше. Це складніше, ну, у 10 разів, скажімо, так? Він формує серце всередині нас. І для цього весь цей процес, починаючи із забезпечення можливості гріхопадіння, так? Гаразд. Давайте продовжимо з вами. До змія сказав Господь Бог за те, що ти зробив це, ти проклятіший. Ми говорили, поки дехто з вас не прийшов, про те, що Біблія не вся хронологічна. Так ви собі передивитесь. Так, проклятіший над усю худобу, над усю звірину польову, на своїм... Що це означає проклятіший? Ви пам'ятаєте, так? Благословіння означає що? Що Бог забезпечує, що Бог допомагає, так? Що Бог на вашій стороні. Прокляття означає, що Бога нема на вашій стороні, або, може, він навіть вам шкодить. Там є різні види проклять, різні типи проклять, деякі, що Бог не помагає, не помагає, а є такі, що він і карає, накладає покарання, це теж як прокляття, так? Розумієте? Так, добре. Отож, змій проклятіший над усю, над усіх тварин. І далі він каже, на своїм череві будеш плазувати, і звідси ми розуміємо, що ага, до того він, очевидно, не плазував, так? Отже, всі ці історії з драконами отримують зразу біблійне підґрунтя. Не пише, були крила чи ні, так? А но лапи були точно, так? Так. На череві будеш плазувати. А може і крила можна сюди запхати, так? Не каже ноги. Порох їстимеш у всі дні свого життя. Є версія, що він був як дракон. Так. І я покладу ворожнечу між тобою і між так, щоб ви розуміли, їсти порох – це образ, так? Змії пилюку не їдять, ви знаєте, так? А це образ. Це про змія, так? Ну, так. Образ використовується в різних значеннях, і людина створена з пороху земного, так? Це теж застосовується до цього, ну і багато інших речей. Ви з цим зіткнетесь пізніше. В великих і малих пророках. Я покладу ворожнечу, 15-й вірш, між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Так? І це дуже цікаво. Є ворожнеча між сатаною і жінкою. Щоб ви розуміли, 14-й вірш буття, він корелюється в нас із об'явленням. Я не пам'ятаю, які в об'явленні там написано, я дивився, ви собі знайдете, так? Змій стародавній, великий дракон названий в оригіналі. В нас вуж стародавній пише, так? Великий дракон. Він там буквально названий драконом, і слово в цьому означає, в оригіналі означає дракон, так? От, і тут Бог кладе ворожнечу між сатаною. А, і там вже ж пише. Змій стародавній, давайте відкриємо. Так. Уж. Я прочитаю це місце. Об'явлення 12.9. І скинений був 12.9, так? Змій великий, вуж стародавній, або дракон стародавній, так? Що зветься диявол і сатана. Всі ці чотири слова зав'язані в одну особу. Ви розумієте? Тобто ми говоримо про диявол. Диявол – це грецьке слово на сатану, так, має своє значення. Сатана – це гебрайське слово, так? Є ще змій і є ще дракон, так? І це все одна особа – це архангел Люцифер колишній, так? Екс-Люцифер, так? Так, знаєте, як екс-президент, то екс-Люцифер. Бог поклав ворожнечу між сатаною і між жінкою. Сатана ненавидить жінок, так? Ви прикладів цьому можете знайти дуже багато в світовій історії, що жінка утискувана в світі, так? Принижувана в світі. І фактично то, що ми бачимо зараз, велике вивільнення жінок, так? Чи емансипація, які їх називають, буквально йому там якихось 150 чи 200 років.
до того у всіх народах, на всіх континентах, і в нас в тому числі жінки принижувані і знеправлені. Так? Депривація відбувається в значенні позбавлення прав. Вони не мали права голосувати, відкривати рот, займати, ходити на роботу навіть, так сидіти тільки вдома на кухні. І, це було скрізь, так? І за останні 200 років це позвільнялося в багатьох країнах, так? В мусульманських багато ще лишилося, але ну, ми нам це здається дичиною, так, дикістю, так? От, але ну, є багато фільмів, так, які про це розказують. У нас в групі там є. Оля любить їх дивитися, ці фільми. Це буквально позавчора ще ви би не мали права на роботу влаштуватися. Просто. Мати освіту, нема права жінці, так? І це все походить звідси. Сатана вороже ставиться до жінки, ненавидить жінку, так? Є ворожнеча. От. І так само ми говорили про те, що жінка вороже ставиться до сатани. Це виражається в тому, що більшість зла на землі поширюється через людей, саме через чоловіче населення, а не через жіноче. Дуже цікавий феномен. Більшість злочинів роблять чоловіки, більшість пожадливостей притаманні чоловікам, алкоголіки, наркомани, переважно чоловіки, то все чоловіче населення. Так, ну, наркотиками, може, чуть не знаю точно, але з алкоголізмом гарантія. Так? Дуже небагато жінок-алкоголіків в порівнянні з чоловіками. Так? І інші речі. Насильством займаються переважно чоловіки, так? Всі ці речі. Чому так? Тому що жінка ненавидить сатану, ненавидить зло і від нього втікає. Дуже успішно втікає. От. А також про насіння мова. Так? Мова йшла про насіння, що Бог поклав ворожнечу між насінням жінки і насінням диявола. Що це таке? Що це таке? Це, ну, як буквально, так і образно, так? Насіння жінки буквально – це люди, так? Люди, зокрема чоловіки, так? І тут конкретно йдеться про одне насіння, про Ісуса Христа, який зітре голову, бо голову ну, стер сатані сам Ісус Христос, так? Ну, звичайно, можна більше про то говорити, але ви колись це будете чути в інших проповідях, так? Тобто тут є перше пророцтво про Ісуса Христа, воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту, мова йде про людське тіло, так, людську природу. Те, п'ята – це що? Те, що близько біля пороху. Теж образ. Не просто, не в коліно, так, не в лікоть, а що в п'яту. Те, по чому ходять. Ісус сказав, що той, хто мити, йому треба тільки ноги омити, пам'ятаєте? І ці образи там зв'язуються. Ми з вами говорили, що старий заповідь, він повний образів. Його треба вчити тільки після нового заповіту, після того, як ви познайомилися з новозавітньою теологією, ви почнете розуміти образи теологічні зі старого заповіту, бо вони на порядок складніші. До жінки промову, помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї. Дивіться, ми не маємо можливості все, що є в вірші, поговорити, так? Ми і так займаємо дуже багато книгу часу на вивчення. Ви далі будете досліджувати ці вірші, через які ми переходимо. Тут є багато всього, так? Чому так сказано? Що ті образи ще означають? Я не все вам показую. Наприклад, 15-й вірш, якщо у вас електронна Біблія, він має приблизно 10 посилань тільки в мене. Так? Одразу ж. Матвій 4.1, Колосян 2.15, Луки 24.27, Івана 1.45. Це все треба подивитися, почитати. Це наводки на те, ну, на значення, які є, так? А також слова, а також, ну, є багато всього. Помножуючи, помножу терпіння твої. Так, дуже цікава зв'язка, помножуючи, помножу. Чому він так сказав, звідки це взялось? У вас буде все життя на вивчення цих речей. Біблія повна таких скарбів, і вони тільки пошкрябані згори, так? Теологами, які були до вас. Дехто десь щось вивчив, ви зможете користуватись дослідженнями інших людей, але, одним словом, Біблія – це захоплююча книга, і
у вас є дуже багато цікавих відкриттів попереду, так? Якщо ви будете продовжувати цим займатись і пізнавати Бога. Ніколи не наскучить, так? Помножу терпіння твої і болі вагітності твоєї, ти в муках родитимеш діти. Це говорить про те, що спочатку так не було. Не було, так? А тепер є. Чому Бог так зробив? Садист? Ні, не садист. Ви знаєте, що в Петра написано, так? 1 Петра 2.1, якщо я не помиляюсь, так? Чи 2.4. Там пише, що навчився послугу, так? І з того, що вистраждав був, так? Страждання. Ми говорили з вами на духовній війні. Дві речі про страждання. Вони виявляють послуг і навчають послуг. Так? Виявляють послуг, це тому, що я страждаю, але все рівно роблю, так? Слухаюсь, незважаючи на страждання. Навчають послуху, чому? Тому що я бачу страждання і розумію, треба щось робити. Так? Люди страждають, наприклад, на війні, їх убивають, я розумію, це мене мотивує йти на фронт і воювати. Так? Люди йдуть до пекла, я 1 Петра 1.22, так? Люди йдуть до пекла, я дивлюся, і їм ніхто не говорить, я розумію, що, ну, треба щось робити, так? Страждання мене навчають. Навчають послуху, а також вони демонструють мій послух. Отож, Єва згрішила, так? Їй треба було навчити послуху, і Бог їй зробив страждання. Єва 900 років після того родить дітей, так? Що, впрацьовується послух. Щоб вона не забула цього, за 900 років можна, знаєте, можна забути за півгодини, так? Поговорили і забули, так? Ні, не забули. Нагадування відбувається з кожною новонародженою дитиною. Настраждає чого? Ну, тому що не треба було з сатаною балакати. Я ж казав тобі, так? Не треба. І вона всіх своїх діточок цього навчає, так? Впрацьовує в них. Має мотивацію до впрацювання. Так. І до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. І це говорить про те, що до цього вони були абсолютно рівні в своїх взаєминах, так? Тепер чоловік поставлений за голову, так? Він головує над жінкою. А жінка прагне, щоб чоловік в неї був чоловік, і чоловік над нею панував, так? Щоб він прагне мати голову. І це нормально, так? Тут нічого поганого нема. Сатана від початку стверджує, що все, що Бог зробив, це дуже погано, так? Вони, можна бути без чоловіка, можна, на здоровечку, будь ласка, так? От прошу, є багато прикладів, подивіться, як це жити без чоловіка, так? Так, отож, можна вірити у всякі дурниці, так? Але якщо ви подивитесь двома очима, ви побачите, що з дитинства вона мріє про біле плаття, так, і чоловіка, і так далі. І це вкладено в жінку, ніхто її ще не вчив, а вона вже кокетнічає, так? Вона вже очки строїть дорослому дяді. Я коли перший раз з цим стикнувся, я був просто в шоці. Воно вже в колясці. Но реагує як доросла жінка, так? На вираз уваги, так? Приділиш їй увагу, глянеш на неї, вона... Що це? Це жіноча природа, так? Яким це чином? Ну, це вкладено в жінку. От тут написано, так? До чоловіка твого твоє жадання, так? А він буде панувати над тобою. Панувати, ви є супершлюб у нас для того, щоб ви розуміли правильні слова. Панувати – це не на шиї в неї сидіти, так? От, не поганяти її батогом, так? І зовсім не рабство чорношкірих в Америці. Це не це, так? Панувати – це бути головою. Відповідати за жінку, бути винуватим замість жінки, так, забезпечувати жінку, покривати жінку. Бути головою переважно це означає покриття. Чоловік – це дах над жінкою, так, він – спаситель жінки. От що означає панувати, так, він є головою. Чоловік спасає жінку, а не навпаки, так, хоча буває часом і навпаки, але то винятки. Раз, а до Адама Бог сказав за те, що ти послухав голосу жінки своєї, так, а не те, що я тобі казав. І їв з того дерева, що я тобі казав, не їсти. Говорив тобі, від нього не їж. Через тебе проклята земля. Що ми тут бачимо? Ми бачимо доктрину асоціації. Або приєднання, поєднання, так? Хто до чого приєднаний, так? А той з тим пов'язаний.
люди, яких ви покриваєте, вони від вас залежать. Ви будете налякані, коли побачите, наскільки сильно, так? Люди, в яких ви вкладаєте, які від вас залежать, так, приймають від вас спасіння, в яких ви вкладаєте, ваші учні, так, ваша сім'я. Коли ви побачите, що ви десь, у вас є якийсь там, не знаю, таємний гріх, наприклад, так, дуже специфічний, ви побачите, що ті люди, які з вами не спілкуються, але від вас залежать, роблять ту саму річ, ви просто налякаєтесь. Неймовірний зв'язок є в тому, так? І тут він вперше продемонстрований нам фактично, так? Через те, що ти послухав жінки, а не послухав Бога, проклятий хто? Земля ціла проклята. Земля проклята. Бог забрав благословення від землі. Від планети, ціла планета. Чого? Бо вона була віддана Адаму, і Адам був покриттям для цієї планети. Для цієї землі. І він пішов в бунт, так? Він повстав проти Бога своїм слуханням жінки, так? І що? І вигрібла вся планета. Як на практиці це виявилось? Сатана став керувати на планеті, і вона вигрібла по повній. Так? До сьогодні вигрібаємо. От. Отож, це відповідальність наша через зв'язок між нами. Все має свій зв'язок, все має свій наслідок. Кожен ваш вчинок має наслідок. І ті люди, які від вас, які є під вами, так, ваші діти, ваші учні, так, і у значній мірі, ну, не обов'язково менше вас, так, ваші сусіди, ваші ближні, наприклад. Ваші ближні – то ваші ближні, не мої, так. І вони залежать від вас. І ваше ходіння з Богом впливає на них, ваше неходіння з Богом теж впливає на них, так, ваш бунт впливає на них. І таким чином ми дуже сильно впливаємо всі один на одного. І таким чином благовістя може ширитися дуже швидко, навіть без слова, так, через ці впливи і через ці залежності. І він далі демонструє: тернини осот вона буде родити тобі. Осот – це такі, знаєте, що таке осот, так? І ти будеш їсти траву польову. В поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, ти порох, і до пороху вернешся, так? От, і люди не спасені, на це люблять цей вірш, так, 17-й, 19-й, так? Вони люблять кілька віршів збуття, так? Плодіться і розмножуйтесь, їм дуже подобається, вони повторяють дуже часто, так? Так, ну коли ти вже вженишся, так, плодіться і розмножуйтесь, Бог казав. Так? Так, а 19-й вірш: у поті свого лиця ти їстимеш хліб. В Америці через це є приказка, вона навіть є серед християн, хоча це абсолютно дурниця, так? Тяжко працювати. А в них це вважається як чеснота, так? Hard working – це тяжко працювати. Людина має тяжко працювати. Ну, в них потім адаптували, треба працювати не важко, а мудро, так? Але звідки це все? В нас теж таке є, так? Людина має працювати, має працювати важко, вона створена для праці, так? Мир, труд, май. Щось не то. Так? Заплутались. Людина зробила з людини мавпу? Да. Чи з мавпи людина? Вони плутаються дуже в цьому, але говорять про те, що важка праця – це дуже класно. Так? Чого? Бо в Біблії написано. Випускаючи з виду попередні вірші, так? Проклята через тебе земля, через те, що ти збунтувався, ти будеш в поті свого лиця їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, так? Вони випускають з свого погляду попередній вірш, це означає, що важка праця, в тебе буде важка праця, так? І випускають 18-й вірш з погляду, написано, що ти будеш працювати, а результату в тебе не буде. Тому що ніхто не може їсти терниною осот, так? Осот – це будь-які, так? Тернина – це, ну, колючки такі, такий кущ колючий. Тобто ти будеш важко працювати, і нічого тобі воно не допоможе. Що це? Це прокляття. Тому не треба це в приклад ставити. Треба під це не потрапляти. А якщо ви потрапили, і ви тяжко працюєте, і безрезультативно, то собі згадайте той вірш. Бог казав, що таке буде, і то називається прокляття. Треба тікати бігом звідси.
Так, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взяти, ти порох і до пороху вернешся. І всі наспасенні кивають і кажуть, ну так, на цвинтарі буду, так? Де буду після цього, після смерті? На цвинтарі. Чого? Бо я порох і до пороху вернуся. Ні, це про старого Адама. Це не кінець історії. Є новий Адам, так? Одні вернуться до пороху, так? А душа піде до пекла. Вони підуть до пекла, це смітник. На смітник викинуться, бо вони не потребом вибрали бути і не потребом будуть, так? От. А ті, хто вибрали жити, то вони отримують нове серце і народжуються в новому Адамі, який зовсім не порох і зовсім не тіло, а що? Дух оживляючий. От. На тому ми закінчимо. Боже, дякуємо тобі за те, що ти нас навчаєш біблійній теології, зокрема, і всім іншим урокам Божим. Навчай нас теології як мистецтво, щоб ми це все вміли і жили цим в ім'я твоєї любові. Амінь. Так, зробимо перерву.